Справа в тому, що у Рівному теплопостачальне підприємство це є структура, яка бере в оренду наші мережі і надає послуги рівнянам. За 2016 рік місто Рівне отримало за оренду ЦМК близько 12 мільйонів гривень. Ці кошти ми рефінансували, перенаправили на ті самі мережі і на таке дуже важливе, такий дуже важливий напрямок, який. Надає можливість економити і отримати комфорт. Це утеплення будинків. Це один з На приоритет... програми програми. Утеплення будинків – Це один з пріоритетів, які ми ставимо перед собою. Адже наше переконання, що лічильник обліку тепла, утеплення, енергоефективність, енергоощадливість, раціональне використання це є та запорука, яка нам дозволить через 2-3-5 років впевно дивитися вперед. Я скажу дуже важливе рішення, щоб це зараз чули мене рівняни. Я думаю, хмельничани це чітко підтвердять. А справа в тому, що тарифи не повинні бути не ни низькими, не ни високими. Тарифи повинні бути раціональними і такими, що забезпечують функціонування підприємства, і такими, що дають можливість економити мешканцям. Тобто вони підйомними не можуть да. скажу таким чином. Да, якщо ми кажемо про далеку перспективу, про перспективу 5-7 років, то не може підприємство говорити про низькі тарифи, якщо немає підґрунтя для того, щоб ці тарифи мати.